Різдвяна ялинка у Свято-Троїцькому кафедральному соборі 15-й рік поспіль. Цьогоріч для учнів недільних шкіл та дітей соборних прихожан організували виставу 12 місяців. Вона не класична, а інтерпретована. У нас не класична була сказка, а сказка з вплітінням красної ніті про Рождество Христове. Тобто в кінці приходять во дворец принцесі 3 місяці і розказують їй о рожденном Богомладенце Христе. До собору запросили 300 дітей. Всі вони отримали безкоштовні солодкі подарунки. Я сюди прийшов, тому що мене привели рідні. Я сподівався, що буде хороший спектакль, він виявився хороший. Я в дальнейшем буду сюди ходити. Я прийшла зі своєю сестрою і другом, і його мамою. І мені дуже подобалась сказка о 12 місяцях, тому що це сказка про Рождество, і якраз моя сестра родилась в Рождество. Этот концерт символізував важность этого праздника, насколько он важен для людей, потому что родился Христос. Він грає дуже велику роль в житті людей. Кожний рік всі діти із нетерпінням чекають на різдвяну ялинку. Завчасно готуються, вчать пісні та колядки. Для дітей це надзвичайно є важливо. Ну, а для батьків це теж радість, тому що співають, колядують їх діти. Ребята, а вам понравилась сказка? До нових зустріч в наступному році! Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».